Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне, ти знайдеш, просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Вічна мудрість простої людини в паляниці звичайній живе. Добрий вечір. Це передача «Поезія Київміста» на радіо 98 FM, радіо Київ 98 FM. І я прочитав крилатий вислів Василя Симоненка. І не дарма це зробив, тому що Василь Симоненко є один з найулюбленіших поетів мого сьогоднішнього гостя. А мій гість сьогодні – це Сергій Смальчук, актор, журналіст, радіоведучий і поет. Добрий вечір. Найсмішніше, що останнім часом телеведучий. Так, привіт. Я для себе поєдную. Ведучий, він може все. Він може проводити і заходи якісь, і телеведучим бути, як завгодно. Я читав, що ти порівняно нещодавно почав писати вірші. Так, порівняно нещодавно, я вважаю початком 2016 рік. До того там щось було, якісь там кілька текстів є, причому я навіть не, я останнім часом намагаюсь, ставити дату, і там є кілька текстів, напевно, їх там, не знаю, 5-7 якихось, написані до того, а в принципі так, Вони залишились, ті, що написані до того? Я їх познаходив десь, так. І найдивніше, що там, не все, даруйте за слово, гівно, є щось, таке, щось там можна знайти. Слухай, часто густо буває, коли ти щось пишеш або створюєш, забуваєш або заморожуєш цей проект, а за декілька років знаходиш, кажеш, вау, чому відразу я це не показав людям? Напевно, в мене не було такого, що вау, але в мене не було, що такого там прям заморожуєш, бо якось одразу там, в мене є розуміння, чи це... Я намагаюсь дуже якось так, критично і намагаюсь об'єктивно оцінювати для себе, це там вдалось чи не вдалось. Тобто, умовно кажучи, коли я бачу, навіть коли ти пишеш щось, і я можу собі сказати, ні, чувак, це типу фігня, шукай іншу риму, шукай інший там якийсь зворот, інше, бо це фігово. Я собі відверто про це говорю, і я можу відверто сказати собі, що там є якісь тексти, собі я можу сказати, звісно, я не скажу на публіку там зараз, але собі я можу сказати, що це відверто там слабкий текст в загальному, серед якихось інших текстів. А як самого себе редагувати? Не знаю, в мене це якесь внутрішнє відчуття, і знову ж таки дивлячись, що в даному випадку означає редагувати. Колись в мене була така історія... Я скажу, редагувати – це означає дозволяти собі вголос промовляти вірші комусь. Тобто відреагував і потім випускаєш, релізиш. Я реліжу, не знаю, чи нам правильно вжив термін, як там від слова «побєда» «побіжу», да? Я роблю це в Фейсбуку, і я не викладаю там якісь тексти до моменту, поки я вважаю, що вони, якісь не такі. Я б сказав, більше того, в більшості випадків, коли я їх викладаю, і там, це ж взагалі, насправді це все марнославство, так, один з найбільших гріхів, і всі ми марнославні, хтось більше, хтось менше, хтось чесно собі в цьому зізнається, хтось менше, і умовно кажучи, я чесно собі в цьому зізнаюсь, так, ти все одно пишеш для когось, як не крути. Ти можеш 300 разів говорити, що ти пишеш для себе, але для себе, то клади це в стіл і, сиди там десь, так? Абсолютно вірно. Ти пишеш для когось, але тут є все одно та якась межа, і не знаю, яка вона тонка, товста, межа, коли ти пишеш для себе і тішишся, коли воно відгукується, в тому числі в вигляді тих же лайків. Так. І коли ти пишеш винятково
розраховуючи на лайки. Є якась, от зараз дуже багато людей почало писати в музикантів, поетів, дуже багато людей почало писати про війну. Це така кон'юнктура переважною більшістю. І але мені... це зрозуміла кон'юнктура. Вона зрозуміла, але ну от мені вона все одно, причому трапляються дійсно хороші якісь речі, але вона мені все одно, знаєш, якась ну нещира, скажімо так. Навіть якщо це бездоганно там по формі текст, по змісту там і так далі, вона, ну я відчую. Мені, до речі, от я мені практично не пишеться от від початку повномасштабного вторгнення. Я дуже від цього, типу, якось мене це напружує, гнітить, але я не можу, типу, змусити себе писати. В мене за там 24 лютого написано, може, там, ну не знаю, текстів, дай Бог, якщо 10 є, то це добре, я думаю, що нема, а тих, що я вважаю дійсно там більш-менш непоганими, якісними, ну напевно, там, ну декілька буквально. А ти приніс щось написане після 24 лютого? Так. А давай послухаємо. В мене є один, мабуть, один з моїх улюблених текстів, але він, на жаль, з абсценною лексикою, це не цензурна лексика, це саме абсценна лексика, тому що ну інакше не передасиш якихось речей. Ну відповідно, я зачитаю, можу. Я так роздрукував, все красиво на папірчиках. Я напевно зачитаю останній текст. Він. Ну, словом, звучить він так. Самотні люди. Самотні люди бувають навіть під час війни. І так само самотні вмирають, як чиїсь доньки і сини. Їм також буває лячно від блискавок і ракет, і до когось тулитись вдячно хоче самотній скелет. Когось попри все любити, одного чи багатьох, і бігти кудись, щоб жити. І з кимось, в підвал чи льох. Їм хочеться обійматись, ділячи все на два. У когось про щось питатись і вірити у дива, кудись серед ночі мчати, молитись не в самоті. Кому про це розказати? Словами чи хоч в листі? Без доказів. Їх немає. Є відчуття війни. Але таке буває надто під час війни. Вони собі часто брешуть, клянуться, живий, жива, і камінь об камінь крешуть, викресуючи слова, і байдуже, хтось читає всі ті словеса чи ні. Самотні своє шукають, ховаючись у війні. Хтось від ударів в спину, хтось від старих гангрен, виючи в самотині тисячами сирен. От лиш шукати світло, сенсу бува нема. Коли холоне житло, і коли свічок катма. Їх часом теж вбиває іскрами від пожеж. Та цього ніхто не знає. І самітники часто теж. Але таке буває надто під час війни. На самоті вмирають доньки чиїсь і сини. І невеличкий постскриптум. Самотність – це не хвороба. Це швидше якась тюрма, де видана тільки роба, смугаста, у плямах ма, дарма, бо ховає шкіру з невидимими тату, на тілі німого звіра, повитого в пустоту. От якось так, це останній текст, я його дуже довго писав, я його писав, тобто почав писати, мабуть, місяці три тому, от, і от недавно тільки там тиждень-два завершив. А що я було? Я повертався, типу, от дописував щось, викидав. Ну, це от, ну, мені важко пише. От, а хто ці самотні люди? Це власно ти? Чи це ті сусіди, за якими ти спостерігаєш, можливо? Чи це філософія загальна якась? Дивись, в мене всі тексти про мене. Абсолютно всі. Да, тобто просто більшою чи меншою мірою. Типу, там, умовно кажучи, від початку і до кінця це історія там, да? Чи це просто якась частина історії, доповнена якимись роздумами, якоюсь там якимись додумуваннями, моделюваннями ситуації, так, примірюванням на себе чи на інших людей, знову ж таки, та? І от, ну, це важливо. Знаєш, ми почали говорити про редагування. Колись була дуже смішна історія на одній там літературній тусовці.
де було купа якихось людей, там, які називають себе там поетами. Я не називаю, до речі, себе поетом. Мені ну якось соромно, типу, знає, от коли... Ти називаєш свої вірші римами? Римуваннями. Римуваннями, так. Угу. От, чомусь. Мені просто теж не сподобався. Ну, але, типу, я маю на увазі, що коли от згаданий тобою Симоненко, до речі, я не знаю, звідки ти знаєш, це один з моїх улюблених поетів, чи я казав, я працюю. Коли, от, так, ну, якщо є Симоненко, якщо є там... У тебе ще Стус, здається. Якщо говорити про сучасників, Жадан, то як ти можеш порівняно там... Ну, добре, Жадана не беремо, бо це сучасник. Я так. Типу, і ти думаєш таке, знаєш, є ж така там професійна якась... Ну, як, не професійна, а... Якась етика? Не те, що етика, ну, типу, є така певна, при живих сучасниках, знаєш, ти інколи читаєш класний вірш і думаєш, блін, ну, а що я не додумав себе, це ж так от просто, це так от кайфово, знаєш, і ти, типу, і ти так тішиш себе думку, ні, ну, я там ще щось от теж придумаю. От, але це велика річ, бачити простоту. Так. Ти розумієш? Так. Деякі люди, от... Я хотів тебе запитати, чому поети сьогодення не є рупорами там суспільної думки, як це, наприклад, було всередині 20-го сторіччя, да, там, в другій половині. Ні, ну дивлячись Фешуну, ну той же там... Ну ти згадав Жадана. Той же Жадан, чого? Ну він є, ну там, не знаю, чи рупором, да, але ну якимсь там лідером суспільної думки, ну так, типу... Але певно, він є лідером суспільної думки, але певного прошарку населення. Чому так вважаю? Тому що думаю, що коли... Щоб зрозуміти вірш, треба не просто його чути, його треба слухати, або більше по декілька разів переслуховувати. Я зараз, мабуть, скажу дуже якусь крамольну річ. Угу. Не дай Боже, мене почує там Жадан. Добре, скажу коректніше. Мені дуже подобається читати Жадана очима. Я чув декілька його виступів. Мені дуже подобається він як музикант. Мені дико подобається от те, що він робить в музичному плані, uh-huh. і в тому числі його тексти, які він кладе на музику, зокрема. Але от що стосується просто читань, от я волію його читати, ну, може, це тому, не що, слухати вуха. Може, це тому, що ти все ж таки актор. Можливо. І, можливо. Поети зазвичай, ну, не хочу сказати, не вміють читати своїх віршів. Вони більше при читанні віршів вони звертають увагу саме на сенс, але вірш має форму. 100%. Ти відчуваєш, вони, мені здається, ні. Актори відчувають, режисери відчувають, люди театральної сцени відчувають, кіносцени відчувають, кінокадру, да? Не я завжди маю, автор є. Да, мені, ну, от, та, виконання ти абсолютно правий. От я, ну, чому не люблю оцих всіх навіть літературних тусовок, про які я почав, і хочу все-таки завершити там свою думку, так? Тому що так, мені не подобається. Є кілька людей, там, яких мені дійсно подобається слухати. Зараз я не буду називати там імен, так? Mm-hmm. Типу, от ми на класика, на прикладі класика поговорили, сучасного Сергія Жадана. От. Інших не хочу назвати, щоб там нікого не образити, не це, але ну, бо це моє суб'єктивне сприйняття. Купа людей там ну, нормально слухають і їм по кайфу, і це добре. От, я просто був, якщо повертатись загалом до поезії, так, от я чи кажу, був на одній літературній тусовці, і типу там мені сказали, а от ти, типу, серії, ти взагалі, ну ти ж розумієш, що є правила там написання вірш. Тось я не розумію. Ну і от я це відповідаючи ще на попереднє запитання, так? Типу, про кого, про що. Я пишу те, що мені відчувається, звісно, ну, оскільки я давно працюю в журналістиці і працюю зі словами так само, да, тобто, ну, я розумію, як вони там, як будуються речення, ще щось. От, тому я, ну, такий, в мене внутрішній редактор є, не досконалий, точно не ідеальний, але, типу, ну, і ти намагаєшся все одно через себе, ну, ти кайфуєш, я намагаюся так писати, так, щоб в тих текстах кожен пізнавав якось себе. Я не спеціально це роблю, просто речі, в мене навіть перший літературний вечір, називається
увазі, який був там 5, здається, років тому, називався «Думки про пережитий пересмисл», про те, що всім однаково болить. Речі, які всім болять однаково, тому, типу, ти, якщо пишеш щиро, так, воно точно знайде відгук, бо ти пишеш так про себе, і такі ж штуки є там більшою і меншою мірою, там в тій формі, в іншій, під таким кутом зору, під тим, але вони, ну, типу, в кожного є. От, і, так, до чого я... Чекай, щось... чекай. Це журналістів завжди важко перебувати. Є такі люди, журналісти і вчителі, яких неможливо перебувати, але мені вдається іноді. Це правильно. Це от скажи мені, як ти розділяєш собі поета і журналіста? І хоч ти правильно зазначив, що це робота зі словом, втім, журналіст в першу чергу це людина, яка висвітлює факти, можливо, сухо. Вона знаходиться між добром і злом і показує, як воно є. А все ж таки автор, в даному випадку ти поет, ну, трохи прикрашаєш, трохи перебільшуєш задля того, щоб зачепити людину. Я не розділяю ці речі. Просто журналістика, вона дає якісь, ну, якщо ти дійсно там намагаєшся фахово там так працювати в цій професії. Не там, от якщо ти телеведучий, то ти там приходиш, торгуєш фейсом в кадрі, ну, така та говоряща голова, є такий термін, так? Так. Якщо ти, ну, реально, ну, типу, в цій професії намагаєшся, ну, типу, працювати якісно, от, то, ну, журналістика просто дає так само, мабуть, які не знаю, як будь-яка наука, мабуть, там, вона дає тобі більш, ну, можливість, словом, ти по роботі стикаєшся з купою якихось там фактів, подій, явищ і так далі, да? Тобто, які дозволяють тобі, ну, не те, що, ну, певною мірою так, розширяють твій кругозір, я б так сказав. Ну, і відповідно, це дає можливість, ну, а далі вже, так, це твоя там, ну, твоя робота зі словом, як його викласти на папір, ну, але тут вже це не про журналістику, так, а про там те, як багато що ти читаєш, там, на що орієнтуєшся. От мені прикро, та, я, мабуть, можу там, ну, не знаю, сказати, що... На жаль, останнім часом якось не вдається там багато читати художньої літератури, бо ти постійно от в цьому, в новинному, там, так, в інформаційному полі. Ну, це прикро. Бо, ну, ну, дійсно, ти там знаходиш в літературі, коли читаєш, знову ж таки, да, якісь там звороти, порівняння, як, ну, ну, це коротше. Ну, слухай, давай розширимо кругозір наших слухачів і послухаємо твої вірші. Давай, прошу. Про що? Про тебе. Про мене? З твоїх слів? Про мене тоді, ну, якщо про внутрішнє, так, то один з моїх там, ну, якихось таких близьких, я б сказав, текстів, він звучить наступним чином. Мені боляче, просто боляче. Не питайте мене, чому. І чому часто здаюсь безпомічним? А кому розказати? Кому? Про єдину мить, що й досі їсть, яку собі не прощу. Про майбутнє, що планував колись. І чому я вночі кричу від нездатності і недоречності. Через сотні псевдотабу ми приречені, так, приречені на ось цю тупу боротьбу зі своїм сліпим відображенням, зі своїм тупим відображенням і проти тих, хто вкохався в нас. Живемо, на жаль, в ім'я враження і брешемо собі про запас, про невтрачений, про можливості і про буде іще колись. Біда в тім, що нема сміливості або часу злетіти ввись. Тому часто спимо безсилими. І це не цирк, не акторська гра. Просто важко махати крилами, коли в грудях твоїх діра. Мені боляче. Просто боляче. А кому розказати? Кому? Чому часто здаюсь безпомічним? Не питайте мене, чому. Це от якось так. Я все одно запитаю, чому. Я все одно промовлю це слово. От скажи, ти в одному зі своїх інтерв'ю ти говориш, що на твою думку, твоя філософія не цікава нікому. Я казав так, так. Так, але я вважаю, що дивись, в тебе постановки, моноспектакль, книжки,
в тебе є певне коло поціновувачів. Чи не думаєш, що після от моїх фактів про поціновувачів, про твою творчу роботу, нікому не цікаво слухати твою філософію, адже вона в твоїх віршах? Розумієш, от власне, її... Її може бути цікаво слухати, якщо вона обрамлена в якусь форму. От форму вистав, про яких ти сказав, навіть форму там, так, от просто, ну от, от виступів, так, літературних так. Якихось. Можливо, в формі навіть, коли там людина відкриває збірку, да, чи там в Фейсбуку читає щось, і вона оцю філософію там бачить. Але... Чого я не можу писати багато, бо коли, ну, типу, це, ну, просто, знаєш, ну, писання це ж теж, воно буває ремесло, і я довгий час, ну, і це правильні речі, коли людина там просто пише, щоб бути в формі. Це mm-hmm. як спорт, типу, рими, там, та, і я так, ну, свого часу робив, і мені шкода, що я зараз цього не роблю, mm-hmm. бо якось, типу, от, ну, немає того... Є такий MC, філософ, репер в Америці, його звати KRS-One, і в нього правило є. Мінімум дві рими в день. Це так, обов'язок. Це круто, це дуже неважливо про що, неважливо, який рівень цих рим. Так, в мене мінімум дві рими такий, мають бути. У мене теж є такий знайомий, дуже, дуже класний, типу, ну, він співак, поет теж. Він теж так працює і пише мені там періодично, каже, давай, ну, чувак, типу, роби щось. Я не знаю, ну, це треба робити, не знаю, це може лінощі якісь в мене зараз просто, може якась апатія просто життєво там в зв'язку от з цією там, з тією ситуацією, яку ми всі зараз маємо. Я до того, що, ну, типу, от, чому я кажу так, що в мене є якісь дійсно речі, які я люблю. Оцей там попередній текст я люблю, бо він близький там дуже мені, ще там якісь. Але це концентрат такий, знаєш, тобто от воно люди все одно, які слухають, це не про філософію. Це про форму. Коли ти там в оцих там словах, да, в римах, в образах, ти впізнаєш все одно якусь конкретно свою ситуацію в тому чи іншому тексті. А для мене, от якщо я просто не пам'ятаю, в якому я інтерв'ю це казав про нецікаво, але, ну, типу, може бути, що я таке казав, тобто за кожним з цим текстом, за кожною тією історією, яку, типу, я туди вкладаю, так, про яку я пишу. Ну, там трішки більше от того всього. Про що притча про один народ? Притча про один народ? Це от історія, до речі, про яку я перед ефіром тобі казав, яку я хотів озвучити на ефірі Вайдера Муждабаєва. Притча про один народ – це про наш вибір, який ми зробили 3 вже, так, роки тому, в 2019 році. Ну, але це конкретний приклад, конкретна історія, так? Ну, в перших рядках все зробив, колись давним-давно в одній країні презентували нового царя, красивий, молодий, перспективний, дві ці люди мучились не зря, так? Тобто, мені здається, тут якраз цілком очевидно, і там далі в тексті, ну, там просто прямі, якби, так, тексти прямі, цитати навіть якісь от людини, яку ми там свого часу обрали. Але загалом це про вибір. У мене був тоді період, це от, власне, напевно, ну, там десь починаючи з 17-го року, от по 19-й, так? Може, навіть раніше, з 16-го, а може, і з 14-го ще. Тобто, це політична історія, абсолютно. Це абсолютно політична історія. В мене був такий період, коли, власне, в мене є багато текстів на цю тему, де я ставлю питання нам тодішнім. Так, чому ми робимо так, а не інакше? Чому ми, скільки разів ти зрадив Україну, а скільки захистити не посмів? Так,
там, які ми люди, ми не до титани, тіла яких вкривають язви і рани в Творця, були на нас великі плани, а ми обрали власну гру у гріх, так, або там, ну, тобто, багато таких текстів, де я ставлю питання, ну, і собі, і, ну, там, так, ну, нам усім, тобто, мені здається, ми робили дуже багато дурниць якихось. Словом, це про те, що, знаєш, це, я дивуюсь, як люди, які виходять, до прикладу, на Майдан, які віддають життя, там, просто от заради там волі, свободи, заради якихось там принципів, віддають абсолютно щиро. Потім, коли зникає оця якась небезпека, вони роблять якусь таку дурню абсолютно. Тобто вони плюють на себе, ну, на свою долю, на, ну, типу, от, в мене є багато таких текстів. От у тебе саме в притчі про один народ є такі слова: благо завжди є такі, що пишуть схоже, як любить цар, ще й так, щоб люд сприймав. І от зараз питання до журналіста в першу чергу. От... Можеш питати абсолютно прямо, я... В мене немає... Чому люди... А всі знають правду. Так. Всі знають правду. І питання в кожного, вона своя, це вже софістика. Тому що ми всі розуміємо питання добре чи погано, да, добро і зло. І чому люди, знаючи про зло, намагаються одягнути його в добрий одяг і представити так народу? Я не знаю, в мене немає відповіді, чому. Мені здається, ну, це... от, наприклад, вибач, що перебиваю, от, наприклад, зараз, да, ми маємо ворога, і ми маємо в інформаційному полі ворога також. Я особисто, і просто як людина, я не вірю в те, що представники московських ЗМІ не розуміють, що вони роблять. Ні, звісно, розуміють. Тоді, знову ж питаю, як ти гадаєш, чому ці люди, розуміючи, що це зло, продовжують його робити? І ще й під личиною добра. Я б тут розділяв росіян і просто, і загалом людей, які там, ну, тому що для мене росіяни зараз це, в принципі, там не люди, і це взагалі якась окрема категорія. Ну, причому я зараз, ну, це не фігура мови. Типу. Я в даному випадку наслідую Тараса Григоровича, який в Кобзарі жодного разу не написав росіяни. Це все московити. Так, московити, москалі, кацапи, я не знаю. Ну, типу, причому це не те, що образило. Ну, я свого часу, знову ж таки, якщо вертатись до журналістської кар'єри, ну, це серії «Всі ми не без гріха». Знову ж таки, хтось про це говорить у жарту, хтось про це намагається замовчати, на жаль, чомусь. Мені, ну, типу, не соромно, я можу зізнати. Я свого часу, щоб ти розумів, я їздив на НТВ стажуватись. Угу. Там в році, я не знаю, програма «Максимум», така, угу, главних, типу, в Україну. Тому що вони робили... Чому я кажу, я про це говорю? Тому що ми, на жаль, дуже довго жили в цій парадигмі, і ми не могли інакше. Типу, всі, ну, я так не вважаю, що не могли. Я вважаю, що могли, але не робили. Ну, не робили. Ні, я маю на увазі, ну, звісно, дивись, що маю на увазі я. Умовно кажучи, коли ти приходиш працювати на телебачення на той момент, і до цих пір воно, на жаль, функціонує за тими самими законами, за законами, типу, коли є там попит, і нате вам пропозицію, або, ну, що я вважаю, часто дуже навпаки, люди ведуться на якусь історію, тому що є пропозиція, і немає що більше там споживати. Ну, менше з тим, це філософ, ну, не філософія, це не для цієї програми розмова. Тобто, от, і я їздив так на цю історію, я знаю, як це функціонує, типу. От, чому я кажу, я відверто про це говорю. Недавно мій один колега, прекрасний актор, написав там про те, що, а ви знаєте, що Наталка Ворожбит, типу, написала виставу п'єсу «Зерносховище» для там, там шекспірівських якихось вечорів, для руських вечоров там, королівського якогось там театру, От про що це? Я кажу, ну, типу, ну і що, Наталка Ворожбит від цього стала меншою патріоткою, чи там п'єса, ну, тобто люди закидають якісь речі. Так, ми типу, на жаль, працювали в цьому спільному, на жаль, довгий час просторі, культурному, інформаційному і так далі. От, тобто, я розумію, як працюють взагалі московити, як працює російське телебачення і так далі, але, ну, навіть мене дивує інколи, як там їх паяє. Відповідь на питання, от початкове твоє, чому, невже вони не розуміють? Ні, вони, звісно, прекрасно розуміють, але це історія про
знаєш, про це історія про комфорт, власний. От про зону комфорту, винятково, мені здається. Все матеріально, так просто? Абсолютно, абсолютно. Ну і причому ж вони, знаєш, вони так не думають. Ну, тобто вони якраз не кажуть собі про те, що це все матеріально. Вони кажуть, ні, ну слухай, тобто ти ж постійно шукаєш... Тобто вони пояснюють свої вчинки? Давай, собі. Звісно, я тобі більше скажу, що ми на них дивимось. Кожен з нас там йде на якісь компроміси з совістю, просто питання, який рівень цього компромісу. Знаєш, коли я, недавня історія, від якої мені ну, не дуже там, словом, вона стосується теж московитів, я зараз не хочу озвучити, ну, там, згадувати повністю, але, скажімо так, вона стосується моєї боротьби з московитами і з засиллям їх в українському інформаційному просторі до цих пір. Хороших русських, так званих, так? І коли ти закликаєш, скажімо, колег до чогось, і дехто з колег каже, типу, ну, дивись, я, типу, розумію, типу, да, я абсолютно повністю погоджую. Але, ну, ти ж розумієш, ну, тут це ж не злочин, правда, от то, що вони, типу, ну, не злочин. Ну, але якщо я от так само, от, ну, типу, я от стану отак в позу, як ти, ну, от мене там звільнять, до прикладу, знаєш, типу, або ще щось, або, ну, фіг його знає, як на це відреагують. І це теж про зону комфорту. Я не знаю, тут, знаєш, засуджувати, не засуджувати. Я кажу, це, типу, твій компроміс, твоя готовність іти на компроміси з совістю своєю. Я не кажу, що в мене цього нема. Ну, типу, воно є у всіх. Просто питання рівня. Останнім часом я дійсно хочу, щоб в мене цього не було взагалі. Я намагаюся себе це викорінити в силу певних причин. Внутрішніх. Я не хотів би, ну, це особисте дуже, особисте дуже якісь речі, я не хотів би про них говорити, але це, типу... Ну, не хотів би, то таке, тим більше, якщо особисте. Давай послухаємо вірш. І продовжуємо тему. У мене ще є низка питань, які от... Я тобі натякну. Чому? Так. Я тобі натякну. Ну, якщо зрозумієш, зрозумієш. Ми не будемо це подалювати, я тобі натякну, чому я готовий... чому я намагаюсь викорінити собі будь-які можливі... Словом, чому я намагаюся зараз бути абсолютно максимально щирим? Типу, ну, я завжди це намагався робити. Але в тому числі і от на загал, в тому, що ти ретранслюєш на загал, так? Без якихось от, типу, так. А як же ж воно буде? Ай, типу, а може воно мені зашкодить? А, ну, типу, от. Давай, послухаємо. Мій, мабуть, найголовніший вірш в житті. Я завжди це казав і кажу, і я його постійно читаю, коли, в принципі, є така можливість, і намагаюся в кожен свій літературний вечір поставити. За старою згорбленою хатою, яку хтось підпер худим плечем, пахне сіном і окропом з м'ятою, хлібом з печі і трішки чебрецем. Молодою скропом і маслом бульбою, і свіжим з-під корови молоком, а отам з хліва хтось йде, накульгує. Болять нога, скаже за столом. Співрозмовник також прийде змученим, наробився теж в полях за день, візьме скипку і чарку в пальці скрючені. І затягнуть вдвох сумних пісень. Щось про місяць в небі, зорі сяючі, про зозулю, що збулась дітей. І зажуряться про вік згасаючий. Ненадовго. Порать тре свиней. А ще полити всю городину і сполоти трохи хоч квітник, і марно щось комусь було доводити, бо як ще коротати вік. Не жили, то для когось старалися. Діти, внуки ліпше хай живуть. Коли ті з'їжджались, посміхалися, як же швидко, швидко як ростуть. А прощалися, слізьми душилися. Хтось відкрито, хтось на самоті. Хто знає, скільки часу ще лишилося? Того вам не скажуть і святі. Я стою за згорбленою хатою, відчинивши спомини ключем. Батько пахнув сіном, чаєм з м'ятою.
А мати хлібом з печі. Чебрецем. От. Тобто це якась така, знаєш, коли ти втрачаєш якісь речі, тобі... Коли ти втрачаєш щось важливе, то щось інше, ну, найважливіше, то, знаєш, з усім іншим, ну, ти думаєш, типу, ну, факт, типу... А що тобі дасть якась там, ну, оце, знаєш, твоя там... Оці твої компроміси, що вони тобі дадуть? От. Ну, якось так. Це дійсно один з найвідоміших творів Сергія Смальчука. Хто ще не чув, не читав, будь ласка, заходьте в YouTube, заходьте в інтернет, в Google пишіть Сергій Смальчук, ви побачите багато інтерв'ю, не багато, а декілька інтерв'ю, але багато віршів. Звертайте увагу. Говорячи про тебе, ти ж з Волині. Так. Скажи мені, я знаю, у мене друзі в Луцьку є. Я був на Волині не один раз. Вітя Верба, от у мене, бач, мотанка, Вітя Верба. Я знаю, що на Волині, як і в Києві, ну, як в Центральній Дніпрянщині, говорять половину українською, половину російською. Ні. Ну, може, з половиною я перебільшив, але частини отак ділю. Ні, дивись, якраз ні, російської там нема. Там є жахливий суржик. Ну, як ти з дитинства говориш українською? Так. Так? А що б ти сказав людям, які тільки зараз зрозуміли присутність різниці? Розумієш, про що я? Ну, кльово, що зрозуміли. Кльово, чому зрозуміли? Кльово, але ж я впевнений, що у тебе були там друзі, знайомі, товариші, просто якісь люди, яким ти час від часу говорив. Задумайтесь, треба, а вони того не робили, бо какая разниця? Так, звісно. Зараз, от зараз вони приходять до тебе, умовно, і кажуть, я осягнув, чи осягнула? А так дивися, так я ж говорив. Дивись, я, ну, от абсолютно можу на чітких навіть прикладах якихось розказувати, знову ж таки, там не буду назвати імен, ну, просто... Не треба, так. Да. Ну, людей не знаю, там, так, це не публічна історія, бо всі, хто там публічні, вони там декларуються. Так, от, я так, там так. Перейшов, перейшла, класно. Дивись, звісно, мені хочеться сказати, типу, а я ж казав, типу, але я, ну, типу, я можу це, типу, там, жартома десь сказати, типу, а, ну, слухайте, от, бо воно підмиває, звісно, знаєш, тому скільки ж там я вас довбався. Але я намагаюся не робити цього, тому що, знаєш, ну, типу, від того, що ти таким чином досягнеш, коли, типу, а, я казав, ну, ти, типу, це знову ж таки, ти, знаєш, там, ну, ти вивищиш якось себе. Типу, ну, ну, ти доведеш, типу, що ти красунчик, молодець, типу, правильно, знаєш, але головне результат. Правильно, але я запитую це не тому, що... Хочеться пожартувати над цими людьми, підколоти, зачепити якимось чином. Просто я, наприклад, знаю, розумію точніше, що це не осягання справжнє, це не розуміння народу, різно. Культури, це вплив отих ракет, в першу чергу. От я знаю, наприклад, у мене товариші старші, які почав розмовляти українською мовою тільки тому, що свого часу голосував за Януковича, потім зрозумів, що це невірно було, і перейшов на українську як спроба відчиститись. Розумієш? Розумію. Але це не розуміння народу. Це його особиста, подекуди егоїстичне бажання. Розуміння народу так само воно не приходить і не прийде ні звідки. Ну, має пройти час. І зараз люди, які переходять на українську, я вітаю абсолютно. Ну, звісно, якщо це не яка-небудь фальшивка, типу там Вілкула, так? Олександра Криворізьну, тому що я не вірю цій людині, і там чи Добкіна, який бігає там в тому в камуфляжі. Він же нещодавно начебто в шинці пішов. Я не знаю, хай йде к бісовій матері. Ну, типу, мені якось плювати на нього. Ну, типу, я хочу, щоб країна от від цих людей точно очистилась, тому що, ну, це класичне перефарбовування. І, на жаль, от на тій хвилі, я боюсь, на тій хвилі українізації, я боюсь, що ці... Заїдуть. Ця мразота, так, знову заїде там у владу, ну, а їм плювати.
лати, типу, абсолютно. А стосовно цього, я дико вітаю будь-який перехід. Я жодним чином не буду хейтити людей, які там, в яких щось не вдається. Навпаки, я кажу, казав, казати буду, типу, питати, ну, типу, запитуйте, я з радістю допоможу, якщо треба моя допомога. Тому що зараз в нас історія не має значення. Так, в мене була там історія, був конфлікт там з, ну, не конфлікт, так, дискусія там з продюсером Олі Поляковою, Мішою Сінським, там на тему цього там Полякова і Фросініна, переходять, не переходять і так далі. Переходять? Добре. Щоб це, знаєш, от, щоб, як ти кажеш, зрозумілось оце розуміння оцього, ну, типу, коренів оцих якихось, так, треба, щоб пройшов час і щоб це вкорінювалось. Якого біса, от та ж російська вкорінилась, так, тому що 70 років з кожної праски та більше її насильно, ну, більше, так, але, ну, от вже там, ну, ті наші якісь там покоління, батьки. Найближча історія, так, скажімо так. От. Тому дуже важливо, щоб це, ну, от, якомога цей процес тривав довше, станом на зараз немає значення абсолютно, чим керуються люди. Стосовно того, що ти кажеш, вибух, я тобі більше скажу зараз якусь, напевно, ну, для багатьох, не знаю, незрозуміла, може, і страшну річ. Дивись, я не виключаю, я не кажу, що це істина в останній інстанції, mm-hmm. так, і не кажу навіть, що це має просто інколи, я думаю над цим, скажімо, так. От, я думаю, а якби, скажімо, в 19-му році не був обраний Володимир Зеленський, проти якого я голосував, проти якого, про якого там... Ти так. Не голосував проти нього, ти голосував, ну, ти не за нього голосував. Ні, я якраз голосував проти нього. От у мене така позиція. Так, я не голосував за там Петра Порошенка, uh-huh. я голосував проти uh-huh. Володимира Зеленського. Uh-huh. І так, от вірш «Притча про один народ», так. Він все пояснює, ну, менше з тим. Типу, я за конструктивну критику, вірніше так, я критикую владу будь-яку, тому що влада будь-яка сама себе хвалить, так, і потрібні якісь оці запобіжники. ЗМІ. Нормальні там, так, а не придворні. Так. От. Я не виключаю, що якби в 2019 році не прийшов до влади Володимир Олександрович Зеленський, проти якого я голосував, що зараз би ми мали оту ситуацію з Росією, яку ми маємо, саме війну. Але, от, дуже уважно зараз, так, в цьому контексті, я мушу сказати, що добре, що в 19-му році до влади прийшов Володимир Олександрович Зеленський. Я розумію, про що. Тому що ця війна, вона рано чи пізно мала трапитись. Вона мала бути раніше. Вона мала бути там, як мінімум, от в такій формі, в якій вона є, тому що вона була з 14-го року, так? Але саме в такій формі, в якій вона є, вона могла бути. Ми постійно відтягували, ми відтерміновували оцей момент. Так? Ну, те, що робить зараз Європа і світ, власне, ні, а може якось, а може можна вмиротворити, а може, типу, ні, не може. Тому що коли хвора, скажена мразота, ну, реально там хвора психічно, їй нема що абсолютно втрачати, і там 70 хвилярою років, ну, вже здохнути давно і так пора, так, фізично. То все, не може йтись ні про яке миротворення. І ми так само відтягували. Я от завжди казав, якби там свого часу українські повстанські армії, якби вона мала ресурси, так, якби Україна тоді мала свою державність, і українська повстанська армія була реально збройними силами, якби тоді вдалося, то ми б зараз жили вже в іншій країні. Абсолютно. Але, ну, от, сталося, як сталося, знову ж таки, історію не повернеш. І от в нас зараз оця, так, страшно, так, зараз купа, мені там дзвонить племінниця, каже, чоловік, от там, ну, вони за кордон ще раніше виїхали, mm-hmm. дитина народилась mm-hmm. маленька. От. І вона каже, от чоловік каже, ну, типу, все, я там хочу їхати в Україну, а мені так страшно, так? Я не можу нікого відговорювати, навпаки, бо я розумію, що страшно, я розумію, що дуже багато там людей вже померло і помре ще більше, на жаль. Ага. Ми з тобою так само, не виключено абсолютно, так, і до цього треба бути готовими, от, і чим швидше ми це зрозуміємо, тим, типу, більше шансу вижити, насправді. Але якщо ми завершимо цю історію, то наші там діти, внуки, можливо, правнуки, там, так,
вони будуть жити вже в іншій країні через 10, 20, 30, 70 років, але це буде. Тобто нам просто треба в голові в себе вкласти те, що, ну, от дійсно, життя, все має свій початок, свій кінець. У цьому сива мудрість і правда сива, щось таке є в мене, якийсь такий текст. Так, про це нагадуючи у ствол свинець і ти. І спогади, де ти завжди красива. Словом, тобто, що, ну, життя дійсно, так, ну, нікому не хочеться вмирати насправді, так? Але, ну, але всі вмирають. І до цього ставитись треба якось нормально. І питання, ми просто хочемо, ми робимо ставку. Дивись, в мене немає там дітей, в мене, я не одружений, так, немає дітей, там, онуків. Але я розумію прекрасно, що, ну, я хочу, щоб наступні там покоління жили, тобто, і, а тим паче люди, в яких є діти, внуки, вони мають усвідомити так само, що, типу, або чимось пожертвують вони, або жертвувати доведеться їхнім дітям, внукам. От якась така от історія. Давай трохи додамо гумору. Давай. Я читав чи чув в твоїх інтерв'ю, що ти куштував їжаків. Я багато що. Я працював свого часу на майстер-шефі, тому я розуміюся в диковинках. Втім, їжаків я не куштував. Ти можеш сказати, що за смак? Ну, як на мене... Як ви їли його? Ну, ні, це на Волині є, на Волині, знову ж так. Таки, сусідні, біля Шацька, біля Шацьких озер, mm-hmm. біля Світязя, там, це десь знайшов колись якусь статтю, поїхав туди знімати матеріал, і, ну, типу, там є село, де, та, де ціле там село тріскає цих їжаків, у них там це така, ну, як це, локально-національна страва, типу, як кажуть, там, типу, якщо на престольний праздник нема в селі йожика, то все, не хазяїн там, ходять по сусідах, дай йожика, типу, от, ну, така. Ти говорив в цьому інтерв'ю, що це браконьєрство вважається там, да? Ні, вони так думають, тому що, ну, не браконьєрство, там вони думають просто, що це їжачок в червоній книзі, насправді в червоній книзі окремий вид їжаків, їжак вухатий, а оце їжак звичайний, він не в червоній книзі, але вони все одно там та на шугані, типу, ай. От, ну, тобто там не вважається це браконьєрством офіційно. От, і, ну, на смак мені це нагадало чомусь качку таку з шкірою, як в кабана, знаєш, як от, ага. Туш, ну, тушкують. Ти бачив, як їх готують? Так, абсолютно, звісно, ну, я журналіст, непоганий я себе вважаю, тому, звісно, так. Ми ж пройшли цей процес від початку до кінця, від там полювання вночі. Ну, коротенько, розкажи рецепт. Господа. Їх ніяк, їх смалять, отак як свинюці паяльною лампою. Ну, ті, що з голками роблять? Ну, от голки обсмалюють. Ага. От голки обсмалюють, от потім, ну, там шкрябають, чистять, точно так, як кабана. І їх тушкують навіть без жиру. Вони дико жирні, ці бідні їжачки. Тобто їх ставлять в чигун в піч, і, типу, і там півчигуна того жиру, який от вони свято вірять, ну, ці мешканці, місцеві селяни, Столинські смоляри називається село, як зараз пам'ятаю. От, то вони, ну, вони вірять, що там цей жир, типу, лікує там язви, там туберкульоз, щось. А ти у лікарів не питав про це? Питав, звісно. Лікарі сказали, типу, ти чого, больной, типу, там можна ж посіяти і висіяти всякі там і сибірську язву, і що завгодно. От, не знаю, ну, але, типу, ну, це ж лікарі, це науковці, словом, ну, таке. От, не знаю. Це дуже кумедна історія. Історія бомбічеська просто, бомбічеська. От бачиш, я до цих пір, от цей суржик клятий. Ну, причому я, до речі, до суржика я завжди ставився абсолютно нормально. Питання інше, чому наш суржик, він пов'язаний з іншою мовою, окей, але чому саме з російською мовою? Чому не з польською, чому не словацькою, чому не турецька, чому не білоруська? От, не, дивись, от стосовно білоруської, до речі, я ж якраз от Волині, я ж живу на кордоні з Білоруссю, 68, здається, кілометрів до Бреста, а там 28 до кордону. То там, мені здається, що там навіть є, ну, проскакують все одно в місцевій, там, от в цьому місцевому суржику проскакують якісь білоруські слова. Інша справа, що білоруську мову, я обожнюю білоруську мову, я реально вважаю не просто неймовірно красивою. Інша справа, що її дійсно знищили, от абсолютно знищили, і чому, знову ж таки, я так само там, да, буду боротись, боровся, буду боротись
як можу за українську мову, за становлення української мови, за укріплення, за поширення у всіх максимальних сферах. Я, до речі, тут нетолерантний зовсім. Тобто я за, умовно кажучи, не за лагідну українську. За форсовану українізацію. Так. Тому що я бачу білоруський приклад, і я просто пам'ятаю, ну, в мене там родичів купа в Білорусі, зараз я з більшістю з них не спілкуюсь в силу зрозумілих причин і їхніх якихось, їхнього бачення ситуації. От, то я пам'ятаю в дитинстві, я питав от своїх там однолітків, там, ну, брат, сестра, там, двоюрідні, а, типу, чого білоруський? І ответом мені було, типу, ні, а у нас тільки ліба там лахи какі-то, ліба в селах, от на русском. Тобто, ну, її винищили, Білорусь винищили чи не більше в якихось певних там аспектах, моментах, ніж Україну свого часу, там. І від цього, ну, дико прикро, і тому, власне, ми маємо дивитись, мені здається, на Білорусь, як на приклад країни, так, з якою ми дуже схожі, от, до речі, от з білорусами, якось ментально, от, якщо говорити про якусь братськість там, так, чи близькість, спорідненість народів, мені здається, ми значно дуже близькі з білорусами. Так і є. Найближча мова до української саме білоруська. Так, але і от нам треба дивитись, що на Білорус як на негативний, як на те, чого не можна допустити в цій країні в сенсі становлення її як держави. Ну, якось так. Дивись, наша передача закінчується. Біда-біда. Біда-біда. Давай послухаємо вірш поета, який актуальний для тебе, але не твій. Давай. Я просто тут стільки віршів вона вибирав. Ну, бачиш, ми сьогодні говорили дуже цікаво і багато чого не проговорили. Це такий натяк на другу частину з тобою. Залюбки. Вірш поета. Як ти сказав, який не... Найактуальніший для тебе або найулюбленіший для тебе? Оскільки ти сказав, що... На початку, так, абсолютно, я кажу, я не знаю, де ти це там прочитав, знайшов, але так, це абсолютно правда, я обожнюю, ну, я вважаю, ну, найулюбленішим своїм автором Василя Симоненка, ну, тому, звісно, що коротенький, дуже точний, дуже близький і, ну, от, напевно, вічно актуальний. Я тобі скажу, що це суто по-журналістськи, розпочати Симоненком і закінчити. Так, закільцювати це називається. Отже, можна вірить другові чи милій, марить наяву чи у вісні білизну червневих ніжних лілій заплітать букетами в пісні. Можна жити, а можна існувати. Можна думати, можна повторяти. Та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті, і народившись, помирає кожна. Та живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна. Сергій Смальчук. Сергій Смальчук в передачі «Поезія Київ міста» на радіо «Київ 98 FM». Дякую тобі. Дякую. На все добре. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, баха нам не треба. Лиш картлі совреба. Поезія «Київ міста». На Київ 98 FM.